Четвер, 30 липня, час новини. У студії Юлія Вознюк. Вітаю. На Вінниччині за минулу добу 38 нових випадків COVID-19. Підозр було 516. Від ускладнень, спричинених вірусом, одна людина померла. До першої міської лікарні 70-річного вінничанина госпіталізували 28 липня. Вчора чоловік помер. Це вже 51-й летальний випадок на Вінниччині. Про це Суспільному розповіла заступниця директора обласного профільного департаменту Надія Марусяк. Всього ж з початку пандемії на коронавірус занедужило 2698 жителів Вінниччини. З них 2015 одужали, на тепер хворіє 683. Десь скільки хворих по районах ви зараз бачите на екрані. Це ранкові дані обласного лабораторного центру. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні зросла кількість нових випадків коронавірусу. За минулу добу виявили 1197 інфікованих. На 175 більше, ніж на день раніше. На карті, яку ви зараз бачите на екрані, найбільше нових випадків у Києві – 199. Далі йдуть Львівщина та Рівненщина. Загалом в Україні зафіксовано майже 69 тисяч хворих. 23 людини померли і 760 одужали. Продовжуємо випуск. Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова увійшла до переліку медзакладів, які зможуть проводити операції з трансплантації. Заступник головного лікаря Ярослав Хребтій у Фейсбук написав, що лікарня вже отримала відповідну ліцензію. За пересадку органів платитиме держава. Громадяни, які потребують трансплантації, мають стати в чергу. До урядового проєкту з трансплантації, окрім лікарні імені Пирогова, потрапили ще 12 українських медзакладів. У Вінниці на 4 адмінбудівлях обласного значення підняли червоно-чорний стяг. Так вирішили депутати облради на останній сесії, розповів Суспільному її очільник Анатолій Олійник. Загалом визначили 8 дат вшанування пам'яті героїв національно-визвольної боротьби, коли на адмінбудівлях поряд із синьо-жовтим прапором майорітиме і червоно-чорний, каже Олійник. Сьогодні це перша дата, буквально тиждень назад відбулася сесія. Сьогодні, 30 липня, це саме дата утворення Української військової організації у відповідності до рішення останньої ради січових стрільців у Празі. Розіслані листи з рекомендаціями іншим органам місцевого самоврядування також слідувати прикладу Вінницької обласної ради. Серед адмінбудівель, де сьогодні за майорів червоно-чорний стяг – обласна книгозбірня. За словами її очільниці Лариси Сеник, прапор купили самі. Витратили на нього 160 гривень. Можливо, хтось зацікавиться, чому саме цей прапор висить вивішений на нашій бібліотеці, книгозбірні. Може зайти до нас, ми дамо повну інформацію про цю подію. Вінницьким рятувальникам придбали мобільну пожежну машину. Гроші на неї витратили з бюджету Вінницької міської ОТГ, а це майже 3,5 мільйони гривень. На відео, яке Суспільному надали рятувальники, видно автівку зсередини. Тут є циліндр для аварійного відкриття дверей, ручний насос, гідравлічний інструмент, бензопила, а також 3 дихальних апарати на стисневому повітрі. Як розповів рятувальник Сергій Шмургун, цією автівкою виїжджатимуть на ліквідацію невеликих пожеж, а також на порятунок людей, які потрапили в аварію. Ця машина дуже актуальна на даний момент, в зв'язку з тим, що дуже великий потік автомобілів у Вінниці. Вона маленька, маневрена, може оперативно доправити особовий склад і вогнеасічні засоби до місця подій. І на початкових стадіях приборкати пожежу. Або хоча б стримати її до прибуття більш потужної техніки. Обладнаний він бочкою води на 500 літрів. У Вінниці для всіх охочих провели майстер-клас із техніки гарячої емалі. Зорганізували такий працівники художнього музею. Провела майстер-клас вінницька художниця Олександра Барбалат. Що це за техніка і чому її ще називають технікою ювелірного мистецтва? Інна Галецька розповість уже о 19:00. Саме тоді ми з вами і побачимося.